Виконаємо розбір прислівника як частини мови. Прочитаємо речення. Шумить вирує внизу потік. Згадаємо: прислівник відповідає на питання де, куди, коли, як. Визначимо його. Шумить, що робить? Вирує, що робить. Внизу де потік, що. Слово внизу. Це є прислівник, бо відповідає на питання де. Випишемо його. Запишемо прислівник. Відповідає на питання де. Шумить де внизу. Вирує де внизу. Наш прислівник. Пояснює присутки і є прислівником місця. Він вказує, де саме вирує потік. Напишемо місця, він також є в реченні другорядним членом речення. Ми виконали розбір прислівника внизу.